смілива. Увага! На Волині оголошено повітряну тривогу. Подбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних. Увага! На Волині оголошено повітряну тривогу. Подбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних. Увага! На Волині оголошено повітряну тривогу. Подбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних. 12-й канал продовжить працювати в ефірі, аби ви були поінформовані про події в Україні та в області. Про підтримку надані Україні протиповітряної оборони.